Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І наступний інформаційний блок. Ми будемо говорити про Крим і ситуацію на півострові. Денис Чистяков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, долучився до нашого ефіру. Доброго дня. Доброго дня. Було повідомлення кілька тижнів тому від колишнього командувача військ США в Європі, генерала у відставці Бена Ходжеса. Він повторив свій прогноз, який він озвучував уже декілька разів, про те, що в 2023 році, цього разу він сказав конкретно, до кінця серпня, він сказав, що Крим буде звільнений. Такий його прогноз. І що цікаво, він додав, що для того, щоб звільнити Крим від російських військових, достатньо просто обстрілювати шляхи його постачання, Керченський міст і сухопутний коридор через Мелітополь. Тобто не обов'язково на півострів заводити танки. Чому я про це зараз згадала? Тому що ви в одному з останніх своїх публічних виступів на телемарафоні, здається, сказали про те, що сухопутний коридор до Криму вже знаходиться під вогнем чи на лінії вогню. Чи могли б ви деталізувати і пояснити докладніше, що це означає? Слід відзначити, що після того, як був вражений Керченський міст, був вибух, то окупаційна адміністрація Криму розглядала інші альтернативні маршрути. Одним із них це був саме сухопутний коридор, який пролягає через Донецьку, Запорізьку та Херсонські області. Але останнім часом він також втрачає свою актуальність і є певний страх саме через у логістичних компаній і перевізників, оскільки на лінії враження, тобто збройні сили України при необхідності можуть досягати і демонструють про те, що можуть бути влучення саме в разі перевезення вказаним коридором військового обладнання для військових цілей. Тому, як ми бачимо, зараз є певні проблеми логістичні, у тому числі, які пов'язані з ремонтом Керченського мосту і небажанням використовувати сухопутний міст, зростання різних вартості продуктів і проблеми з постачанням на території тимчасово окупованого Криму, а також на окуповані частини Херсонської та Запорізької областей. Як це позначається на життю жителів Криму? Я маю на увазі, чи відчувають вони через те, що війна десь поруч? Перше, що, як вже казали раніше, і вже офіційно визнала це окупаційна адміністрація Криму, це є дефіцит пального преміум класу. Він вже фіксується в листопаді, в грудні, але про це ще до останньої заяви не коментували саме окупаційна адміністрація. Зараз вона прокоментувала і сама згадала, що є проблеми з функціонуванням паромної переправи, що пов'язане саме з погодніми умовами. При цьому щодо існування сухопутного кордону вони взагалі не згадали. Разом з тим, тут слід відзначити і інше, що преміум-клас, він є непотрібний для військових потреб, а проблем з постачанням саме низькооктанового палива, дизпалива на даний час поки немає. Тобто воно є в присутності, тобто це демонструє про те, що навіть бізнес уже на території тимчасово окупованого Криму перелаштувався, як і заявляла окупаційна адміністрація наприкінці осені, саме для військових потреб. Крім того, ми відмічаємо і проблеми з ліками в аптеках. На даний час це пов'язано не тільки з логістичними проблемами, а й також дієвістю санкційної політики, оскільки ліків іноземного виробництва вже немає не тільки в аптеках на території тимчасово окупованого Криму, а взагалі на оптових складах на території Російської Федерації. У зв'язку з цим зростає кількість оголошень саме в кримських, російських пабліках, де саме мешканці і Криму, і Росії шукають ліки саме іноземного виробництва. Крім того, є певні проблеми саме з доставкою продуктів харчування на території тимчасово окупованого Криму, оскільки в Росії є жорсткі умови щодо термінів їх зберігання, а саме ці терміни покладаються в логістику, і при доставці їх на територію Криму вони не витримуються. У зв'язку з цим виникає дефіцит певних продуктів харчування на території тимчасово окупованого Криму і як наслідок зростання їх вартості. Крім того, і поштові відправлення також вказують на те, що на території Криму зростає тривалість їхнього переміщення і доставки, що викликає саме невдоволення у мешканців Криму.
Ясно. Ну, добре, тепер я хочу запитати у вас, як себе почувають керівники окупованого Криму. Нещодавно я читала повідомлення про те, що нібито якісь там чиновники, вищі посадові особи вже почали вивозити свої родини. Ну, насправді, такі повідомлення ми чуємо від початку повномасштабного російського вторгнення. Не знаю, наскільки це можливо вірити, можливо, це теж частина контрпропаганди української. Але, тим не менш, що ви можете сказати, можливо, за останній час, коли реально вибухи лунали навіть на території Криму, коли ситуація почала загострюватися. Як себе почувають топові посадовці, призначені Росією? Ну, слід відзначити, що, по-перше, вони втрачають свій авторитет, у зв'язку з чим, навіть можна помітити, вони зменшили кількість появи їх в публічному просторі і заявами, зокрема, навіть щодо так званих хлопків бавовни на території тимчасово окупованого Криму, оскільки вони не сприймаються населенням, навпаки, викликають певну паніку. Щодо вивезення майна і своїх родин, то у нас такої інформації, там малось на увазі останнє з таких інформацій щодо виїзду так званого голотля Тарас Севастополя, вивезення майна свого на Кіпр разом з родиною. Так, ця інформація поширена в публічному просторі, але у нас такого підтвердження немає. Але, як ви вже зазначили, з 24 лютого, як і правоохоронці, так і чиновники, і високопосадовці, і військові намагаються вивезти свої родини з тимчасово окупованого Криму. А також виїжджають і підприємці, які за їх числа громадян Росії, які виїхали на територію тимчасово окупованого Криму після 2014 року. Крім того, слід відзначити, що фіксується велика кількість цивільних автобусів в містах поблизу адмінмежі з території Херсонської області та Автономної Республіки Крим, які, зі слів місцевих мешканців, саме готові для евакуації з чиновників та правоохоронців, які проживають і їх родин, які проживають на півночі Криму. Тобто, можна якось зараз сказати, виїжджають тимчасово, чи от виїжджають уже так конкретно і назавжди? Ну, виходячи з того, що велика частина бізнесу, який в сфері послуг був пов'язаний саме на мешканців, які заїхали після 2014 року, зараз закривається і не планує відновлюватись, то можна вказати, що повертатися на даний час громадяни Росії не планують. І все йде до того, що вони вже повертаються остаточно. Ясно. А що зараз відбувається, власне, на Керченській переправі після того, коли по ній була завдана атака? Якраз ми нещодавно говорили з політологом на наступний день після дня народження Путіна. Міст відновлений і по мосту сполучення діє. Чи він все-таки частково працює? Ну, він продовжує частково функціонувати. Слід зазначити, що на даний час функціонує лише дві автомобільні полоси, дві зараз розібрані і непридатні для використання. Разом з і одна залізнична з двох також функціонує. На завтра заплановано чергове припинення повністю функціонування Кримського мосту, так званого Кримського мосту, протягом доби, який також направлений саме на його відновлення. Разом з тим, за найближче відновлення двох полос, які залишились, планується найближчі 1.5-2 місяці, оскільки окупаційна адміністрація розуміє, що вони є вразливими в разі подальших наступальних дій Збройних сил України і подальшого перекриття саме сухопутного коридору. Тому вони поспішають. Крім того, є вразливість від погодних умов, оскільки паромна переправа фактично половину часу простою саме через шторми, які зараз є в Керченській протоці. Зрозуміла вас. Що в Криму з мобілізацією? Я от сьогодні вранці читала матеріал видання «Крим Реалії», опублікувало великий матеріал, він називається «Граби, которых не видно, как Россия хоронит своих военных в Криму». Російськомовний матеріал. І тут зазначається про те, що вони посилаються на слова російського глави Криму Сергія Аксьонова, який говорить про те, що на фронт поїхало 1200 кримських добровольців. Це я цитую, так званих добровольців чи добровольців. Що відомо про цих людей? Кого вони мобілізують? Примусово чи не примусово? Як їх ховають? Теж тихо? Чи це якось публічно з почестями? От що про цю сторону відомо? Ну, слід відзначити, що
мобілізація в них не припинена, тобто офіційного припинення мобілізації немає, і Міністерство оборони, і Путін заявив, що воно не потрібно. Разом з цим це є такий важлива можливість продовження і прихованої мобілізації, і залучення військовослужбовців. Зокрема, під мобілізацію потрапляють призовники, які були призвані восени 2022 року, оскільки були внесені зміни, і після 2 місяців строкової служби вони мають можливість укласти контракт. Але ми знаємо, як було на початку лютого, ну, 24 лютого 2022 року, коли їх просто примушували укладати контракти. Крім того, вони на даний час намагаються, як ви сказали, добровольчі батальйони. Разом з тим, добровольчі батальйони створюються саме на території Херсонської та Запорізької областей, але їх наповнення здійснюється саме мешканцями тимчасово окупованого Криму, оскільки мешканці Херсонщини наразі активно відмовляються, намагаються ухилятися. В свою чергу, саме мешканців Криму примусово, оскільки вони саме їх можуть забрати із роботи, і була інформація, що їх затримували саме на вулиці, відціпляли окремі цілі вулиці саме для того, щоб їх подальшому доставити до військкоматів. Разом з тим, це і мобілізація проводиться і прихована шляхом. Зараз активно намагаються, поширюється щоденно соціальна реклама на території тимчасово окупованого Криму про можливість укладання контрактів і великих нібито заробітних плат, проходження військової служби. Але разом з тим, за наявною інформацією, після 2-3 тижнів підготовки вказаних осіб вже відправляють саме в так звану зону спеціальної військової операції. Крім того, поширюється велика кількість оголошень саме приватних охоронних компаній про нібито надання охоронних послуг на території Херсонської та Запорізької областей. Разом з тим, в умовах контракту там прописується про те, що відбувається перші 2 тижні військова підготовка. Тобто, фактично, вони готуються, як і учасники СВО, до участі в військових діях, але під прикриттям нібито надання охоронних послуг. Це, в свою чергу, викликає вже певні невдоволення. Також вже поширена була інформація про те, що військовослужбовці з міста Севастополя готові на мир на будь-яких умовах, аби тільки припинити саме військові дії, оскільки відмовитись напряму вони не можуть, але заявляють про те, що готові укладати мир, ну, відмовлятись від участі в військових діях. А коли, за яких обставин вони таку заяву робили? Це інформація поширена в телеграм-каналах, в тому числі кримських, це в їхніх приватних розмовах, оскільки це розвідбатальйон, який фактично є першим, ну, які кидають в більш гарячі точки, і вони бачать, які кількість втрат, оскільки ми розуміємо про вказані втрати, як ви вже вказували, що окупаційна адміністрація хоч і позиціонує як героїв тих, хто загиблі, але намагається приховати їх кількість. Нам відомо вже про понад ніж 250 таких поховань саме з числа мешканців тимчасово окупованого Криму на території тимчасово окупованого Криму, але така кількість є більшою, оскільки окупаційна адміністрація намагається приховувати реальну кількість осіб, які були загиблі під час так званої спеціальної військової операції. Ці табори підготовки, вони на території Криму розташовані, там, де готують це, для є. От як що стосується добровольчих батальйонів, то добровольчі батальйони вони проводять підготовку на території Херсонської області. Зокрема, відомо і про підготовку на півночі Херсонської області, а також на Арабатській стрілці, яка також, ну, як вже поширилась інформація в ЗМІ про те, що використовується інфраструктура рекреаційного комплексу на території тимчасово окупованого Криму, також використовується рекреаційна інфраструктура на території Херсонської області, як у місті Скадовське. Так, щось у нас зі зв'язком. Чи чуєте ви мене? Мабуть, зірвався зв'язок. Зараз спробуємо перенабрати. Денис Чистяков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, був на хвилях радіо НВ. Я сподіваюся, що з хвилини на хвилину, можливо, з секунди на секунду ми перенаберемо його, і він знову долучиться до нашого ефіру. Ми говорили про те, що відбувається в окупованому Росією Криму. Як ми з'ясували, там триває мобілізація, вона прихована з так званих добровольчих батальйонів, гинуть люди. І так само от пан Чистяков сказав про те, що були повідомлення з півострова про те, що тамтешні військовослужбовці готові будь-якою ціною завершити війну. Ну, насправді з Криму надходить дуже мало інформації, тому що українських журналістів, ви знаєте, там немає, вони там просто не можуть працювати. І буквально
буквально по якихось уривках доводиться збирати інформацію, щоб якось відтворити дійсність, яка там є. Денис Чистяков вже долучився до нашого ефіру. Чи чуєте ви мене? Так, так, добре. Так, щось у нас сталося. Добре, тоді я якраз говорила нашим слухачам про те, що надзвичайно важко отримувати інформацію з Криму. Я собі можу уявити, що ви теж по крихтах її отримуєте з різних пабліків, від своїх, можливо, інформаторів, які є на півострові. Які настрої там зараз переважають, я маю на увазі, політичні, суспільні, а щодо українського керівництва і щодо України як такої, тому що ви, мабуть, ви чуєте і ви бачите ці всі заяви від українських топ-посадовців, всі говорять про те, що в 2023 році, мовляв, є всі підстави війну завершити, є всі підстави звільнити Крим. Чи радіють таким новинам в Криму? Так, слід відзначити позитивні зрушення, і це про це відзначають і військова керівництво і військовослужбовці, зокрема прес-секретар групи «Південь» заявила, що почало надходити значно більше інформації, яка цікава для військовослужбовців від мешканців тимчасово окупованого Криму. І це саме пов'язано з тим, що вони відчувають наближення звільнення Криму, а також наближення Збройних сил і їхній рух саме в напрямку тимчасово окупованого Криму. Тому і Збройні сили вже бачать і вважають те, що при наближенні до тимчасово окупованого Криму вони будуть отримати не лише інформацію, а й будуть отримати саме підтримку з боку цивільного населення, що також є страхом для військовослужбовців Російської Федерації, оскільки вже поширюється інформація про те, що вони вже не спілкуються з місцевим населенням, коли перебувають в містах, хоч і навіть місцеві намагаються ініціювати ці розмови, але вони вбачають в тому, що не розчарування, а те, що в них є страх перед своїм майбутнім і розуміння те, що їх використовують. Крім того, з'являється демонстративна поведінка проукраїнської частини населення. Вже є два факти розміщення у приватному володінні українського прапора, а також розміщення в одному з населених пунктів публічного місця українського прапора. Крім того, в транспортних засобах мешканців Криму з'являється українська символіка в автомобілях, і це вони вже не бояться. Разом з тим, слід відзначити, що зростає переслідування саме проукраїнської частини населення. Зокрема, на території Російської Федерації за 2022 рік за дискредитацію російської армії до адміністративної відповідальності було заведено 5 тисяч адміністративних справ, з них понад 230 заведено на території тимчасово окупованого Криму. Якщо взяти загальну середню статистику, то на території тимчасово окупованого Криму заведено у два рази більше, ніж на території Росії, в російських регіонах. Це вказує про те, що правоохоронці та спецслужби Російської Федерації більш прискіпливо ставляться до мешканців на території тимчасово окупованого Криму, оскільки очікують від них загрози, яка несеться саме для устрою і можливість наближення повернення тимчасово окупованого Криму до України. Крім того, окупанти після звільнення Збройними силами Херсону, окупанти вивезли колаборантів на територію тимчасово окупованого Криму, але представники колабораційної влади Херсонщини розуміють, що вони не потрібні для Російської Федерації, і вони були використані. І зараз уже серед них є апатія і поширення песимістичних настроїв, які поширюються, і представники колаборантів вже тимчасово окупованого Криму. Тому колаборанти, які діють в так званих окупаційних органах і адміністраціях Криму, намагаються вже більш мирно і співіснувати з громадянами, які мали нейтральні або проукраїнські позиції. Оскільки не всі колаборанти з Криму планують залишити Крим, тому вони шукають можливість якось залишити і мінімізувати ризики щодо притягнення їх до кримінальної відповідальності. Якось не мудро було, мабуть, з боку російського керівництва поєднати і відправити колаборантів з Херсонщини до Криму, щоб вони там своєю депресивністю заражали кримських колаборантів. Ну, не знаю, так, які на них подивляться і скажуть, от бачиш, що з вами буде, те саме, що і зі мною. Така ж історія була із дітьми, яких вивозили в санаторій, а потім вони вже не знали, що з ними робити, оскільки діти поширювали правдиву інформацію, що відбувалося на території Херсонської області. Тому це вже другий етап, але це вже їхні проблеми. А от ви сказали про те, що на території Криму понад 200 випадків притягнення до відповідальності за дискредитацію та російської армії. Я хочу просто на конкретному прикладі. Ну так, а що людині буде, якщо, наприклад, у її автівці буде там на скло прикріплений український прапорець? Тобто це вже настає відповідальність, умовно кажучи, чи за це ще не карають?
за це вже можуть притягнути до адміністративної відповідальності, оскільки притягували до адміністративної відповідальності за прослуховування українських пісень, а також за спів українських пісень, використання їх на весіллях, а також, якщо навіть робити манікюр в кольорах патріотичних кольорах, це також за це притягали до відповідальності. Крім того, перед Новим роком ми бачили хвилю непорозумінь і конфліктів, тобто колаборанти вже самі себе, так можна сказати, їдять, оскільки навіть приглядались до новорічних прикрас, які прикрашали міста та території цього окупованого Криму, якщо бачили сині-голубі кольори в прикрасах, то вже вказувало на те, що це проукраїнська позиція, і вимагали прибрати вказані прикраси. Скажіть, будь ласка, як багато людей, які в Україні вже під санкціями, які в Європі вже під санкціями, я маю на увазі і російських політиків, і російських пропагандистів, співробітників прокремлівських медіа, артистів, як багато нерухомості і майна вони мають в Криму? Чи вони за цей рік намагалися його якось позбутися? Ну, в нас такої інформації немає, але ми знаємо, що громадяни Росії, які перебували на території тимчасово окупованого Криму, намагалися позбутися і свого бізнесу, і нерухомого майна, що призвело до спаду його вартості. Це фіксується не лише нами, а це фіксується саме професійними ріелторськими компаніями, які існують на території Російської Федерації. Вони самі вказують про те, що вартість нерухомості на території тимчасово окупованого Криму спадає саме через великий попит і пропозиції, яка не задовільняється. А от я ж, наскільки я пам'ятаю, навіть в пропагандиста Соловйова ж була якась резиденція в Криму, чи він там лише будував? Ні, резиденції у Соловйова, Кисельова, у них були свої резиденції, але щодо їх продажу, то ми такої інформації наразі не маємо, але при нагоді будемо відстежувати. Ну так, цікаво, це вже, мабуть, коли вже вони почнуть щось робити зі своїми резиденціями, мабуть, це вже буде такий чіткий сигнал, що звільнення Криму швидке. Не знаю, так, які так. Ще там можуть бути ознаки для вас особисто, що там має відбуватися в Криму таке, щоб ви зафіксували, сказали б, ну так, в Москві щось точно знають, наближається перемога. Ну, взагалі, загальна поведінка, вона вже носить ознаки їх. Перша – панічності, а друга – вони намагаються вже відсутня плановість. Тобто для імперської держави є, на першу чергу, плановість. Тобто вони передбачають, планують кожен свій крок. Зараз це відсутнє, і вони вже реагують на наші виклики. Тобто Україна сама задає крок їхнім діям, а не без дотримання тих планів, які в них є. І це вже є той ознакою, що і імперія рушиться, і існування саме наближення звільнення Криму. Раніше дуже часто, але вони були дуже помітні такі випадки, коли якісь іноземні гості приїздили до Криму, рідше якісь європейські гості, частіше якісь гості з азійських країн, які там є, якщо не союзниками Росії, то такі нейтральні країни до Росії. Чи зафіксували ви приїзд гостей таких до Криму от під час повномасштабної війни в Україні? Так, є, але знову ж таки, як ви вже зазначили, це є з країни-союзники, в основному це країни Африки. Зокрема, був останній візит до Севастополя, де нібито уклали угоду про співпрацю двох морських портів Африканського і Севастополя, але знову ж таки ми розуміємо, що це виключно демонстративно і фактично вказаної співпраці не відбувається. І це так звані агенти впливу, які існують у Російській Федерації ще з часів Радянського Союзу. Це таки поки що бояться приїздити в великій кількості. Ви ж пам'ятаєте, раніше європейські політики приїздили, хоч не діючі, хоч не топ там якісь впливові, але приїздили. Зараз цього вже не фіксується, але фіксується подальше навчання на території тимчасово окупованого Криму медичним спеціальностям представників з Індії та країн Африки. Так, зокрема, була новина про те, що загинуло 4 представника громадянина Індії під Алуштою під час автокатастрофи на новорічні свята. Зрозуміло вас. Є студентами медичного закладу. Дякую вам дуже за таке вікно в Крим. Денис Чистяков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Ми говорили про всі спектри життя, яке відбувається і триває в окупованому Криму. Далі у нас будуть новини. Залишайтеся на НВ і до наступних зустрічей. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.